У Краматорську відзначили кращих спортсменів за підсумками участі у різноманітних змаганнях. У стінах Донецької обласної адміністрації зібралися десятки чемпіонів у різних видах спорту, а також їх тренери. За досягнення значних спортивних результатів їм вручили подяки та грошові нагороди. Бачимо майстер-клас, третій курс, наш учень, робота рідкі шпалери, одна з таких сьогоднішніх потреб ринку. Кваліфікацію бачите, можна побачити тут наочно. Я з самого дитинства гарно співала. Мене віддали займатися професійно. Мені подобається співати. Я ще над цим не думала, але я думаю, коли я вивчуся в музичній школі і після закінчення своєї школи, я, мабуть, піду вчитися професійно співати. І щоб там не було, ми завжди виходимо на вулицю, коли є там вільний час, ми у Києві, там на стріт-арт, це наше все. Міська рада, Ощадбанк, Віза та агенція «Спільні зусилля» підписали меморандум про впровадження в нашому місті безготівкової системи оплати проїзду в громадському транспорті. Поки тільки в комунальному, а з наступного року і в приватному. Переконаний, що це надасть можливість не тільки нам вивести з тіні кошти, які є в цій сфері. Це допоможе чернівчанам і владі нарешті навести порядок з приватними перевізниками. Ми раз і назавжди знімемо питання по оптимізації і виплаті пільгового проїзду. Так само переконаний, що збільшиться сплата податків до міського бюджету. Для того, щоб обладнати усі міські тролейбуси та пільгові автобуси такими пристроями, потрібно приблизно 3 місяці. Це технології, які на сьогоднішній день є абсолютно зрозумілі в Європі. Це технології, які є безальтернативні в Європі. І це, безумовно, зручність тому туристичному потоку, який приймає сьогодні Чернівці і Чернівецька область, ще раз, по-перше, продемонструвати прагнення реалізації самих інноваційних проєктів. Нарешті Чернівці долучаються до тих міст, які є інноваційними містами, які взагалі агенція «Спільні зусилля», вона має на меті сприяти розвитку країни за рахунок сприяння розвитку міст. І завдяки цій програмі, завдяки підтримці партнерів, ми з вами стаємо дотичними до цього процесу. Оскільки це пілотний проект для чернівців, на цьому етапі він не коштує ані копійки. Ми бачимо, що українські міста дуже хочуть розвитку, але потребують інколи допомоги. Позиція Ощадбанку, позиція мерії, позиція громадської організації «Спільні зусилля» привела до того, що місто Чернівці отримує, мабуть, найбільшу підтримку на сьогодні серед українських міст, яку ми комусь надавали у проєкті «Електронний квиток». І ми дуже раді цьому. В комунальному громадському транспорті міста відтепер можна буде розраховуватись за допомогою безконтактних банківських карток, муніципальної картки чернівчанина, NFC-пристроїв і не лише. Ось у цьому тролейбусі вперше в нашому місті скористались усіма можливими варіантами безготівкового розрахунку в громадському транспорті. Перша оплата в чернівецькому транспорті. Демонструємо, як це буде працювати. Заходимо з карткою. Просто підходимо до кондуктора, прикладаємо її, чекаємо буквально секундочку, все. Кондуктор видає мені квиточок. Будь ласка. Друга оплата в тролейбусі Чернівця. Дуже приємно. Доброго дня. Будь ласка. За допомогою чіпа, встроєного в нові моделі телефонів, можна так само оплатити проїзд. Це демонстрація відкритості системи. Оплата була проведена іншою платіжною системою. Інша платіжна система, не візовська, але працює. Оплата Apple Pay іншого банку. Все, оплата пройшла. Будь ласка. Дякую вам дуже. На екранчик переведемо. Отак, так. Раз. Все, оплата за допомогою кілечок. І ми випустили близько 500 кілець, які розігрувалися в лотерею. Тобто поки що це проєкт такий пілотований. Але ми бачимо, що дуже великий попит і цінова політика буде визначатися вже спільно. Це приклад того, наскільки різноманітними можуть бути відповідні засоби, які ви використовуватимете валідатори.
Кондуктор сам робить проплату, 100% фіксація. І тут дуже важливо все ж таки, щоб ми розуміли, буде вибірковий контроль. Чітко на квиточку буде вказано час, номер тролейбуса і все решта. Тому хто захоче проїхати зайцем і не підійти до кондуктора, нехай не ображається. Дякую. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький, репортер, телеканал Чернівці. В мае Кабмин усложнил процедуру получения субсидий. Отныне государство не будет помогать тем, кто имеет новую машину, большую квартиру или дом. В частности, это введены определенные имущественные цензы по поводу владения автомобилем, который старше или меньше 5 лет. Это наличие или отсутствие собственности субсидианта или того субъекта, который пытается получить субсидию, обращаясь с заявлением в декларации на ее оформление имущества. И говоря об имуществе, мы имеем в виду квартиру общей площадью до или менее 720 квадратных метров, жилой дом больше или менее 200 квадратных метров, приобретение одноразовых покупок дорогостоящих, которые бы не давали права на получение субсидий. Введение дополнительных условий и ограничений отчасти связано с недостатком денег в бюджете на социальную сферу, поясняет наш собеседник. Причиной является недостаточность финансовых ресурсов в государственном бюджете и необходимость выполнения условий Международного валютного фонда об уменьшении расходной части госбюджета. Государство пытается установить дополнительные инструменты, с помощью которых можно будет отсекать потенциальных субсидиантов. И говоря о требованиях Международного валютного фонда, ведь нигде не написано о том, в тех или иных требованиях, что нужно именно субсидии урезать. Одно из требований МВФ – оптимизировать доходную и расходную части бюджета. Однако украинские власти пошли по пути наименьшего сопротивления, считает эксперт. И в данном случае можно было бы и оставлять такую расходную часть, но лишь в том случае, если бы доходная часть позволяла ее оплачивать. Но вместо того, чтобы увеличивать доходную часть, создавать дополнительные рабочие места, создавать возможности для людей, для того, чтобы они зарабатывали, платили за жилищно-коммунальные услуги, сколько бы они там ни стоили, но платили, имея такую возможность, государственная власть принимает решение просто ограничивать расходную часть, то есть уменьшать ее потенциальные траты. Потенциальные траты можно уменьшить и другим способом, подчеркивает эксперт, создав дополнительные возможности для повышения благосостояния граждан. Идеология субсидий – это идеология бедности. Я более чем уверен, что люди не хотят получать субсидии. Потому что люди хотят зарабатывать больше, люди хотят тратить больше на детей, на здравоохранение, на образование, на досуг, на бытовые потребности, которые не включают в себя жилищно-коммунальные услуги. А просто текущий их рост, он существенно опережает возможности людей по их доходной части. И вся эта ситуация с субсидиями, которые в нашей стране, в данном случае мы говорим о том, что 71 миллиард гривен запланирован на этот год на расходную часть на субсидии. И свидетельствует о том, что государство не способно обеспечить эти социальные гарантии в таком объеме и пытается просто-напросто их уменьшить. Часть субсидиантов все же получает социальную помощь безосновательно, укрывая свои реальные доходы, считают специалисты. Но в целом ужесточение правил получения субсидий всего лишь рефлекторная реакция государства на его неспособность обеспечивать социальную функцию, подытоживают наши собеседники. Правительство сдерживает рост цен на газ еще и по другой причине, добавляют столичные аналитики. Если підвищується ціна на газ із 7000 гривень, ну, наприклад, до 10, а то й навіть і вище тисяч гривень, то це буде автоматично означати збільшення видатків на субсидії в бюджеті. Що це означає? Це означає те, що якщо в цьому році заплановано 70 мільярдів гривень на субсидії, то з підвищенням ціни на газ до 10 тисяч гривень ця цифра зросте, ну, як мінімум до 120-130 мільярдів гривень. Тобто це фактично не підйомна сума для бюджету. В случае роста цены на газ до 10 тысяч гривен за кубометр, по расчетам специалистов, задолженность населения за коммуналку увеличится втрое. Это повлечет за собой целую серию опасных для экономики процессов. Ті компанії, які постачають ресурс, буде стояти гостро питання, за що їм просто жити банально, як їм виконувати свої обов'язки. Буде стояти питання просто обмеження споживачів, чи в газі, наприклад, чи в теплі, а є закони, які це забороняють робити в опалювальний період. Тобто це починається просто такий колапс в цій системі.
кухар-кондитер, манікюрник, перукар-стиліст. І це ще далеко не весь список тих професій, які можна освоїти у закладах професійної освіти нашої області. Для тих, хто на сьогодні ще не визначився з вибором, ким стати в майбутньому, провели перший обласний форум професійної освіти «Освіта, професія, кар'єра». Буквально із середини працівники закладів показали, як працюють зі своїми студентами та які професії на сьогодні вважають важливими та перспективними. Кухар-кондитер та маляр штукатур такі професії пропонує Вишнівецький професійний ліцей. Викладачі та студенти сьогодні разом приїхали показати рівень свого навчального закладу. В даному випадку ми бачимо майстер-клас, третій курс, наш учень. Робота рідкі шпалери, одна з таких сьогоднішніх потреб ринку. Кваліфікацію бачите, можна побачити тут наочно. З другої сторони там теж є роботи, йдуть майстер-клас. З лівої сторони ми можемо глянути наші кухарські. Ми говоримо про наші заклади харчування. Відповідно, теж кваліфікований кухар, кондитер, він повинен представити. І то рівень кваліфікації має бути досить високий, тому що вимоги є. Вимоги якості приготування блюд, вимоги дизайну. Не менш цікавими для сьогоднішньої молоді може стати професії у сфері краси. Ми представляємо майстер-клас по манікюру, китайський розпис нігтів з використанням технології One Stop. Ми постійно професія, яка постійно розвивається, нова, омолоджується кожен день. Все йдемо много з часом, тому що дуже багато зараз технологій, щоб молоді дівчатка мали можливість в майбутньому як перспективу заробити нормальні кошти для свого проживання. Ось такі солодкі витвори полюбляє створювати Іванка. Цьогоріч вона закінчує Хоростківський сільськогосподарський ліцей за професією кухар-кондитер. Професія дуже цікава, захоплююча, більше зв'язана з творчістю. І на уроках дійсно цікаво нам, і хочеться ходити, іноді навіть не хочеться йти. Любимо деколи навіть і до 9-го року посидіти, бо цікаві дійсно викладачі. Організатори заходу запевняють, що такий форум – це певний орієнтир для молоді, аби обрати найкращий заклад для свого розвитку. Ми сьогодні хочемо презентувати наші заклади професійної освіти для нашого бізнесу. Адже дуже багато на сьогоднішній час звучить критики про те, що ми не готуємо відповідних спеціалістів. Насправді це не так. І сьогодні є показником те, що всі заклади Тернопільської області представлені у відповідному огляді. Минулоріч ми відкрили 3 навчально-практичних центри нових з сучасним обладнанням. Цьогоріч ми також плануємо відкрити 3 навчально-практичних центри, де залучення не тільки державних коштів, а власне коштів з обласного бюджету. Ночівлі у наметах, свіже повітря та цікаві конкурси. На Прикарпатті стартувала науково-патріотична програма «Чорний ліс 2018». За титул переможця боротимуться 7 команд з Івано-Франківська. Керівники табору переконують, сумувати юним школярам не доведеться, адже попереду їх чекає справжній вишкіл. На учасників табору чекає така свого роду, як би то сказати, можливо, допризовна підготовка юнаків і юначок, щось наближене до польових умов, виживання в польових умовах, можливо, якісь будуть нотки. Дисципліни, яка пов'язана з несенням військової служби в армії, тому воно і буде свого роду і дисциплінувати людей, і надасть їм певні навики виживання в польових умовах. Для учасників підготували справді насичену програму. Протягом 5 днів вони вчитимуться виживати у польових умовах та виконувати різноманітні завдання. Це стрільба із пневматичної гвинтівки, орієнтування на місцевості, в'язання вузлів, надання до медичної допомоги та ще багато цікавинок. Тож шлях до перемоги нелегкий, проте школярі рішуче налаштовані і готові здолати навіть найважчі випробування. Та передусім зізнаються, чорний ліс – це можливість завести нові знайомства. Для мене це цікаво тим, що, по-перше, ми вчимося виживати в екстремальних умовах. І це інші діти, ми знайомимося, здружуємося і спілкуємося. Це цікаво. Це нові знайомства і те, що ми дізнаємося багато нового про наш край. Ми проявляємо наші здібності і просто гарно проводимо час зі своїми друзями і новими знайомими. Вже вдруге відвідує змагання франківець Данило Грицак. За його словами, такий таборовий вишкіл дає змогу забути на декілька днів про сучасний гаджет. Це дуже важливо, тому що зараз, на даний момент, суспільство настільки деградує в плані цих комп'ютерів, гаджетів. Вони не мають спілкування з людьми, і тому треба такі спілкування, там, де має цих гаджетів, де колись було років давніше, щоб вони поговорили, вміли спілкуватися, вміли
розказати щось і виживати в таких умовах. Триватиме міська патріотична програма до 30 травня, після чого з-поміж семи руїв оберуть найкращого. В результаті команда переможець представлятиме честь міста на обласному етапі змагань. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402. На Дніпропетровщині триває пошук талановитої малечі. В містах і районах області проходять кастинги на участь у фестивалі молодих талантів. Так, у селищі Петриківка понад 6 сотень дітлахів підкорювали сцену своїми виступами. У відбірковому турі взяли участь хлопці та дівчата з Петриківського, Магдалинівського та Царичанського районів. Юні обдарування розважали глядачів грою на музичних інструментах, театральною майстерністю та вокальним мистецтвом. Я з самого дитинства гарно співала. Мене віддали займатися професійно. Мені подобається співати. Я ще над цим не думала, але я думаю, коли я вивчуся в музичній школі і після закінчення своєї школи, я, мабуть, піду вчитися професійно співати. Власними вміннями глядачі виражали як професійні, так і аматорські творчі колективи та солісти з усіх куточків регіону. Причарувати публіку своєю пристрасною грою на струнних інструментах намагалися і юні гітаристи із ансамблю «Барвінок». Ми готуємося дуже довго, по 2 години на день, щоб гарно виступати на концертах. Нас запрошують дуже часто, тому що ми місцева музична школа і ми на всіх заходах. Обдаровані хлопці та дівчата на розсуд глядачів представили більше сотні номерів. А з-поміж десятків вдалих виступів від талановитої малечі журі обрало 9 найкращих, які пройшли у другий тур конкурсу. Згодом вони змагатимуться за звання найталановитішої дитини регіону. Такі конкурси обов'язково потрібні, тому що не всі діти мають змогу долучитися до різноманітних комерційних фестивалів. Цей конкурс безкоштовний, мають змогу прийняти діти із різних соціальних груп. І це дуже важливо, тому що іноді ми віднаходимо такі перлини, але ж ми на інших конкурсах не маємо змоги їх побачити, бо вони не мають змоги платити за комерційні фестивалі. Наступний відбірковий тур фестивалю відбудеться вже у Новомосковському районі. Переможці всіх кастингів у різних жанрах презентують власні номери на гала-концерті, який відбудеться вже 1 червня. Об'єктив, 27 канал. Десятий ювілей запальними танцями відзначає клас сучасної хореографії Рівненської дитячої музичної школи за числом 2. За цей час вихованці наполегливо працювали над собою, і сьогодні їм є, що показати глядачам. Яскраві костюми, непрості па, акробатичні трюки та хороша пластика. А головне, як і годиться артистам, посмішка на обличчі. Одна із засновниць танцювального класу пригадує, як все починалося. 10 років назад я перший набрала клас, так би мовити. Це було 5 чоловік, перші, хто до нас прийшов. Були маловідомі, приміщення в нас було 16 градусів, і ми грілися, як могли. А зараз у нас вже є свої 2 танцкласи, у нас є дуже велика база і костюмерна. Нині ж танцювальний клас «Азарт» є почесним лауреатом обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Найменші вихованці – 5-річні рівненські обдарування. Сюди вони ходять із радістю. Тому що тут можна танцювати, тому що тут розтягуєшся, стаєш красивою. Щоб була фігура нормальна. Мені подобається ця синхронність, мені подобається рухатися під музику. 5-річних дівчаток та хлопчиків набирають у перші класи, потім вони переходять у наступні і так впродовж 8 років. Після цього вихованці танцювального класу «Азарт» отримують документ про здобуття хореографічної освіти. Так, випускницею вже наступного року стане 13-річна Поліна. Дівчина пригадує перші танцювальні уроки. Я пам'ятаю, батьки розказують зараз, як тато приходив на багато уроків, тому що я дуже багато плакала. Я хвилювалась, переживала, як дитина. І татові доводилось по годинами сидіти, дивитися, і мені тоді було якось спокійніше.
Батьки ж тим, що їхні чада займаються саме у азарті, дуже гордяться. Оскільки, кажуть, дітки тут навчаються не лише гарно рухатися, а й тонкощам музичного мистецтва. Діти вивчають взагалі мистецтво танцю широкоформатно. В них не тільки практичні навички, в них ще є і сольфеджіо, і музична література, в них є акробатика і елементи гімнастики. Концертну залу заповнили захоплені батьки і просто поціновувачі танцювального мистецтва. Захід тривав майже 2 години, адже за 10 років, кажуть організатори, є чимало номерів, які варто продемонструвати глядачам. У Краматорську відзначили кращих спортсменів за підсумками участі у різноманітних змаганнях. У стінах Донецької обласної адміністрації зібралися десятки чемпіонів у різних видах спорту, а також їх тренери. За досягнення значних спортивних результатів їм вручили подяки та грошові нагороди. Для спортсменів це є мотиватором для покращення результатів і повернення наших спортсменів, які зараз були вимушені за часів війни переїхати в інші регіони України. Вони зараз вже повертаються. На сьогодні у Донецькій області культивуються 40 олімпійських та 72 неолімпійських видів спорту. До складу збірних команд України входить близько 700 спортсменів з Донеччини. У багатьох видах спорту спортсмени з різних міст області на міжнародних та всеукраїнських змаганнях завоювали 1318 медалей. Кращим спортсменом місяця став представник зі Слов'янська Сергій Богович. Сергій є вихованцем тренера спортивного клубу «Тріада». Там займається більше 300 дітей від 5 років. Спортсмени клубу входять до збірних з бойового самбо, кікбоксингу, хортингу, комбат-дзюдзюцу та змішаних єдиноборств ММА. Ідучи сіли дорогу, тренуємося. Андрій Анатолійович гонить нас, толкає в спину, буде, заставляє. Там, де ми самі пожаждались, він не дозволяє нам здаватися. Я думаю, 90% нашого успіху – це його заслуга. Наградили мене за 2-е місце на Кубки міра по кікбоксингу і за 2 золота на чемпіонаті міра по хортингу. Ребята хорошие, наверное, просто попались. Стараемся, как бы упираемся. Знаете, как оно бывает, что чем больше сложностей на пути встречается у любого человека, будь то спортсмен, он не спортсмен, преодолеваешь сложности, закаляется, характер становится крепче. Зуби сцепили, йдеш далі. Окрім одноразової грошової допомоги у Донецькій області для підтримки та заохочення спортсменів запроваджено 70 щомісячних стипендій – від 7 до 11 тисяч гривень. Їх отримують ті, хто має за плечима не одну перемогу у змаганнях різних рівнів. І не дивлячись на всі труднощі, що є у тренувальному процесі, продовжує прославляти Донецьку область. Я займаюся 3 роки кікбоксингом. Я можу порівняти цей вид спорту з шахматами, так як в шахматах можна… Если ты в шахматах не сделаешь правильный ход, то ты потеряешь фигуру, а если в кикбоксинге ты не сделаешь неправильный ход, то ты можешь получить серьезную травму. С детства была мечта дойти до высоких целей, но это мы на этом не останавливаемся, это только начало и думаем, 2020 Токио будет за нами. Під час зустрічі зі спортсменами заступник голови області повідомив, що є вже певні зрушення у будівництві олімпійської бази у Святогірську. Ми вже отримали землю на кінець-то і зараз активно працюємо над технічними умовами щодо виготовлення проєктно-кошторисної документації. Керівництво області сподівається закінчити справу з технічною документацією вже у цьому році. «Зелена сцена» відкрила новий сезон. Цього року усі заходи проходитимуть у дворі художнього музею на валу. Місце для фестивалю не нове, затишне і з особливою енергетикою. 7-ма «Зелена сцена» змінила не тільки локацію, а й формат. «Зелена сцена» буде проходити раз в місяць, але вона буде проходити 2 дні. Це субота-воскресіння, вірніше, п'ятниця-субота і воскресіння к нам присоєднюється «Літера». Тобто це 3 повноцінних дні, ми займаємо весь вікенд, по большому счету, так делают все европейские фестивали. Потому что проводить каждую неделю – это достаточная роскошь. На самом деле мы попробовали, мы узнали, что это такое, теперь хотим попробовать так, в каком формате работает вся Европа, собственно, достаточно известные киевские платформы. Вот посмотрим, что из этого выйдет. Незважаючи на зміну формату, арт-простір залишається цікавим і насиченим різноманітними подіями. Традиційні фестивальні заходи, безкоштовна екскурсія древнім містом, розмовник, перегляд кінофільму, виставка живопису та концерт чекали на відвідувачів у день відкриття.
раніше, і тепер все ми робимо так. Зелену сцену, присвячену рок-музиці, відкрив столичний гурт «Ray Band», який повернувся у місто після 4-річної перерви. Хлопці охоче поділилися своїми новинками. У нас багато пісень, є чим ділитися. Ми знялись у кіно нещодавно. Це буде фільм «Шляхетні волоцюги», чи це комедія. Да, прем'єра 27-го. І ми написали вересня, скільки? Три чи чотири саундтрека дали. Сьогодні все буде, ви все услышите, увидите. 6 років тому тоді ще тріо «Ray Band» можна було почути на Хрещатику. Музиканти й досі позиціонують себе як вуличний бенд. Нам подобається вулиця, це якась енергія, якої немає там у великих залах. Вона якось нас. Та це і є ми, це ми є вулична музика. Друга атмосфера, абсолютно. Ні, нету, да, грані. То що б там не було, ми завжди виходимо на вулицю, коли є там вільний час, ми у Києві, там на стріт-арт, це наше все. Протягом літа на зеленій сцені почуємо також виконавців музики інді, фольк і завершиться сезон джазовою програмою.